Мешканці вулиці Декабристів постраждали від негоди чи не найбільше. 9 липня зібралися всі гуртом, аби обговорити нагальні потреби та питання з мером міста Владиславом Матрошенком та народним депутатом України Олегом Ляшком. Наша знімальна група перед тим навідалася до помешкання родини Дубовик. Домогосподарство зазнало великих втрат. Пані Наталія каже, тут було більше метра води. Дитину витягували через вікно працівники МНС. Хочу їм подякувати, користуючись нагодою, за те, що вони врятували нам життя, ризикуючи своїм. Це перші люди, які прийшли нам на допомогу. Звісно, також я не можу сказати, що наш мер Атрошенко залишився осторонь. Все-таки він посприяв тому, щоб нам склали акти обстеження будинків підтоплених, тому що тривалий час складати їх ніхто не хотів нам. А потім також ми вже зараз домовились про проведення експертної оцінки. Жінка показує своє житло. Тут все потребує капітального ремонту. Голі стіни, посипалася штукатурка. Ви можете звернути увагу, сусідів через вікно видно, який був рівень води на будинку. І треба все, всі меблі прийшли в непридатний стан. Також капітальний ремонт потрібно, стіни, підлога, все це прийшло в такий стан, що використовувати в подальшому його не можна. Наталія живе поруч із своєю свекрухою Надією Іванівною, яка не може стримати своїх емоцій, показуючи своє обійстя. В дворі сушаться речі, бо всі вони плавали. Пригадує той злощасний день. Каже, вода заполонила все довкола. Тут було півметра мулу. Я сознання потеряла. Мене стукнуло тут струмом. Да, струмом. Мене витягли от сюди, от вікно. Мене витягнув на лісницю сюди. Я втратила свідомість. І потім я тільки очнулася в скорій помощі. Зараз стало трошки краще, тому попросила лікарів відпустити додому, бо тут потрібно наводити лад. Жінка не придумає, за що братися. Ще одна проблема, з якою зіштовхнулися всі – питна вода непридатна для споживання. Тому тут стоїть діжка з привезеною питною водою. З кранів пити не можна. Та в разі чого тут чергує фельдшер, який готовий надати допомогу. Ліки необхідні є. Заспокійливі, тиску є, знеболюючі є. Жаропоніжаючі є препарати, ну і то, що було стало актуальним, від розладів теж травлення. Некоторі препарати є такі, ну таблетки в основному, уколи я тут не роблю, тому що, ну ви ж бачите, у яких умовах тут вже зробив укол, так це ж одразу занесеш ту інфекцію і буде що. Надзвичайники також чергують цілодобово, знають всі проблеми містян та йдуть їм назустріч. Заносимо речі, заносимо, виносимо, щоб сушились. Дивани, кроваті, техніка, щоб людей намокла. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко каже, люди не залишаються сам на сам з бідою. Мерія сприяє вирішенню їхніх проблем. Нагадаємо, що з понеділка можна приходити до мерії та отримувати матеріальну допомогу. На одне домогосподарство виділяється 5 тисяч гривень. Порадив людям не зволікати з відновленням документів та проведенням експертизи своїх будинків. Там, де підтоплені документи, ви бюро технічної інвентаризації дає за вашою заявою. Ми даємо перелік постраждалих. Це близько 120, і зараз додасться ще, може, до 150 домогосподарств. Вам буде видано безкоштовно за вашою вимогою чи за проханням. Будуть документи, свідоцтва на право власності нерухомості, буде безкоштовно дано. Далі, централізовано ми приймаємо у вас заявки там, де паспорти і свідоцтва про народження. Це в ЦНАП. Приходьте, і ми це все вам централізовано, в одне окошко здали, і з цього окошка і отримали. Те, що стосується далі, значить, ми зібрали експертів і домовились з експертами. Пам'ятаєте, ви мені ціну називали 10 тисяч гривень? 10. Значить, ми домовилися, що, по-перше, три категорії пільгове, це безкоштовно. Це учасники АТО. Значить, це ремонти, або... ремонти. Це експертні висновки для відшкодування держави. Значить, три категорії безкоштовно. Це учасники АТО, які проживають або перший ступінь Різдва. Які не проживають, але знаходяться в першій ступені Різдва з власником цього будинку. Друге – це багатодітні сім'ї, які проживають. І третє – це
учасників війни згідно законодавства всі категорії, які прирівнюються до учасника війни. Це три категорії. І інваліди, в тому числі, інваліди війни. Значить, далі, максимальна ціна. Чорнобильці за законом прирівнюються до учасника війни. Значить, а пенсіонери по 5 тисяч гривень отримують, і значить, не більше 3,5. Необхідні документи, які дадуть змогу людям отримати кошти на відшкодування збитків з державної казни, будуть зібрані у найкоротші терміни, каже мер міста. Згідно мого розпорядження, ми будемо намагатися зробити, щоб це було 20 липня, це 2 робочих тижні, але люди дорогі. Це робота експерта, це робота сметчика, це мільярд є нюансів, і я не хочу, щоб ми зробили документи так, щоб потім Мінфін нам їх завернув назад, і ми ще місяць перероблювали. Народний депутат України Олег Ляшко пообіцяв громаді зробити все, аби люди отримали гроші та змогли проводити роботи щодо відновлення своїх будинків, адже там зараз взагалі жити не можна. Тобто ви обіцяєте, що десь не пізніше 20-го документи будуть подані, тоді я беру на себе, щоб уряд будемо вимагати, щоб вони якнайшвидше прийняли рішення. Дякую. Про відшкодування. Люди дуже сподіваються на допомогу та на те, що така біда, яку вони пережили, більше до них не повернеться.